А це цитрус слайгу була розпочата в лютому місяці цього року і тривала до серпня місяця, коли ми збирали остаточну суму, яка складала 670 тисяч гривень. А ми збирали ці кошти на ультразвуковий скальпель гармонії для обласного онко нашого диспансеру. Цей скальпель допоможе при хірургічному втручанні робити менш травматичні надрізи. І за рахунок цього, за рахунок меншого травматизму, теоретично по статистиці в більших відсотках ймовірність того, що людина швидше одужає після операції.